Шановні колеги, вітаю з початком нового 2023-2024 навчального року. І до вашої уваги пропоную виступ з темою запобігання освітніх втрат з фізики під час дистанційного та змішаного навчання. Перш на все, хотів би звернути увагу на терміни, які використовуються, коли ми говоримо про освітні втрати, освітні розриви у навчанні, прогалини в знаннях. Є багато термінології, щоб розмежувати саме результат виникнення цих прогалин, то ми результат, коли у нас виникли прогалини між стандартами освіти та результатами навчальних здобутків здобувача освіти, будемо називати освітніми розривами. Їх потрібно діагностувати і по можливості треба компенсувати. Компенсувати можна, використовуючи ті ж методи, які ми використовуємо, щоб запобігти освітнім втратам. Тобто, як треба внести зміни в освітній процес для того, щоб оці прогалини в знаннях були мінімальними. І освітніми втратами ми називаємо прогалини, що виникають у знаннях і навичках внаслідок порушення перебігу освітнього процесу у порівнянні з нормативним його перебігом. Тобто освітні втрати – це те, що виникає, а освітні розриви – те, що виникло. Тепер більш детальніше зупинимося на тому, як запобігти виникненню освітніх розривів, як запобігти освітнім втратам під час освітнього процесу з фізики. Наприкінці минулого навчального року було проведено дослідження Державної служби якості освіти. Згідно цього дослідження, лише 21% вчителів у містах і 19% у селах проводять практичні та лабораторні роботи під час дистанційного та змішаного навчання. Використовують симуляції для моделювання дослідів лише 16% вчителів у містах та 12% у селах. Звісно, для цього є об'єктивні причини. З цього ж дослідження, і в нас також воно співпадає з нашими даними дослідження, лише 25% учнів використовують персональні комп'ютери для того, щоб навчатися дистанційно. Це є проблемою. Тому що ми змушені підбирати відповідний освітній матеріал, який зорієнтований не на ПК, а на смартфони, які використовуються для освітнього процесу. А більшість навчального матеріалу, більшість цих симуляцій розраховані саме на використання персональних комп'ютерів. Під персональними комп'ютерами ми тут вже розуміємо і ноутбуки, які мають відповідну діагональ екрану, і навіть планшети, незалежно від того, яка операційна система. Тут саме основний параметр – це розмір екрану, для того, щоб можна було працювати з цими сайтами. Тому що якщо дуже маленький розмір екрану, фізичний розмір, ми не говоримо про роздільну здатність, то відбувається і перенапруження зорового аналізатора, і нашими органами дотику до екрана ми не можемо оперувати з усіма кнопками, налаштуваннями тої чи іншої інтерактивної симуляції. Добре, якщо є стілус, але стілус, знову ж таки, він більш притаманний для планшетів. На смартфонах використовується рідко. 75% використовують смартфони, і тут теж ми маємо проблему, яку треба обов'язково враховувати під час організації освітнього процесу. Учні використовують мінімум 2 операційні системи, і ще, окрім тих, що зараз зображено на екрані, використовується Windows операційна система для мобільних пристроїв та Huawei операційна система для мобільних пристроїв. За нашими дослідженнями багаторічними, доля смартфонів на Android у здобувачів освіти
складає в закладах, в яких ми проводили дослідження, 70-75%, відповідно, від 20 до 25% це смартфони на iOS. Інколи зустрічаються смартфони Huawei, Windows Mobile останнім часом вже не зустрічаємо у учнів. На Huawei десь 1-2% від загальної кількості учнів. Чому це важливо? Справа в тому, що додатки, які ми можемо пропонувати учням завантажити з мережі інтернет, особливо під час дистанційного навчання та й змішаного навчання, вони є адаптованими або до одної операційної системи, або до іншої, не є універсальними, тобто не можна використовувати і на тому телефоні. Хоча дійсно деякі виробники пропонують версії програмного забезпечення як для iOS, так і для Android. Звичайно, розвиваються технології, вони не стоять на місці. Як мінімум, ми можемо використовувати наш смартфон як заміну калькулятора, і це важливо, щоб задача, наприклад, з фізика була не тільки розв'язана в загальному вигляді, а й учні вміли практично провести розрахунок і отримати правильний результат. Для цього ми можемо завантажити відповідний додаток. Якщо нам потрібна універсальність, щоб ми для всіх версій Android, щоб був один інтерфейс, і вчителю було легше пояснювати, як користуватися інженерним калькулятором. Тому що це не тільки функції додати, відняти, а це і відповідні тригонометричні функції, логарифмічні тощо. І цьому теж треба дітей навчати, тому що хто, як не фізики, цьому навчить, на інформатиці цьому не вчать, на математиці вчать насамперед усно рахувати. Ну і фізики змушені формувати відповідну компетентність учнів з використанням в тому числі калькулятора. Що ми можемо перетворити смартфон? Тут мається на увазі загальна назва смартфон. Це і смартфони на базі операційної системи Android, і iOS, і Huawei. Легко дуже зробити генератор звуку, скачавши відповідне програмне забезпечення або навіть скориставшись сайтом. Стробоскоп. Не всі спалахи на мобільних телефонах підтримують цю функцію, бо частина з них є інерційними і не дозволяють робити відповідну частоту спалахів. Секундомір, як правило, збудований в будь-які телефони, він потрібний нам для проведення багатьох дослідів. Ну, то, що я вже згадував, інженерний калькулятор. Програми, які відображають датчики, на прикладі операційної системи Android. Це можуть бути, наприклад, такі як Sensors, Kinetics, науковий журнал від Google, зараз він уже називається науковий журнал від Arduino, Sensors Box for Android тощо. І коли ми завантажимо відповідний додаток, там він просить дати дозволи. Знову ж таки, ми під час змішаного дистанційного навчання ще й формуємо цифрову компетентність учнів, в тому числі в галузі кібербезпеки. Необхідно обов'язково звертати увагу на дозволи, які просить у користувача додаток. Тому що додатки ми, як правило, використовуємо безкоштовні, і виробники цих додатків зацікавлені в поширенні рекламних сповіщень. І не тільки вам, це півбіди, але й вашим друзям по телефонній книзі починати розсилатися спам, якщо ви дасте відповідний дозвіл. На екрані зображено інтерфейс цих додатків. Як ви бачите, не на всіх смартфонах є, наприклад, датчик температури зовнішній, гіроскопічний датчик, датчик тиску. Є інтерфейси різними мовами цих додатків. На що хотілося б ще раз звернути, як правило, додатки за замовчуванням відображаються мовою, якою працює телефон. Якщо телефон на англійській мові інтерфейс має, то будуть додатки всі, більшість англійською. Якщо інтерфейс телефону україномовний, то більшість додатків будуть
україномовні з українською локалізацією. Те, що немає української локалізації, буде другою мовою телефону, яка виставлена в пріоритеті. Якщо другою мовою після української виставлена російська в налаштуваннях смартфону, то будуть вони російською. Відповідно, третю чергу англійською. Якщо російська не виставлена як пріоритетна мова для відображення на смартфоні після української, то вони будуть відповідно англійською. Якщо учні мають відповідні пристрої і навчаються, наприклад, за кордоном, і там, наприклад, телефон має інтерфейс з польською мовою, то ці всі додатки будуть відображатися польською мовою. Тобто мовою інтерфейсу телефона, щоб ви не дивувалися. Чому там випадково з'являється «ми рекомендуємо вам», а ви завантажили, а воно російською. Зверніть увагу на те, якою мовою ваш телефон. Що можна робити ще за допомогою додатків? Використовувати додатки доповненої реальності. Їх все більше і більше з'являється, і їми дуже легко демонструвати різні речі. Зокрема, можна візуалізувати молекулу у додатку LicoOrganic. Там є декілька молекул, які вам зручно, і вона не тільки ми бачимо її об'ємно біля комп'ютера, навівши на зображення. Це зображення може бути як роздруковане, так і на екрані комп'ютера, планшета тощо, а наводимо відповідно мобільний додаток. І ця молекула з'являється начебто у доповненій реальності перед нами. І ми можемо її розглянути з різних ракурсів. Аналогічним є додаток Electricity AR, але він дозволяє можливість нам розглядати шкали різних приладів, в даному випадку електровимірювальних приладів. І може бути корисним, і коли ми вивчаємо і ціну поділки в 7 класі, хоча ми ще не вивчали, що це за прилад, але можна кілька слів сказати, наприклад, що це прилад призначений для вимірювання сили струму. З цією фізичною величиною ви познайомитеся згодом. А такі речі, як поділка шкали, ціна поділки, покази приладу, рівномірна чи нерівномірна шкала, межі вимірювання, це все цілком можна навчатися за допомогою цього додатку. На що хотів би звернути увагу? Ми починаємо вивчати фізику у 7 класі. І це якраз той є підлітковий вік, де ми можемо надати учням інструменти для пізнання природи, навчити науковим методам пізнання, і відповідно, коли в них змінюється мотивація, ця мотивація зростає, то нам набагато легше далі організовувати освітній процес з фізики. Все більше і більше зараз використовується у нас цифрових засобів навчання, цифрових лабораторій. Наприклад, динамометр Бакушинського у нас поступово замінюється електронними динамометрами, або навіть за допомогою цифрових лабораторій. А що ж робити під час дистанційного навчання? У учнів вже немає вдома динамометра. Саме у вигляді динамометра – ні. Але для проведення досліджень ми можемо використовувати пружинні терези, які в них є, кантори, які використовуються для зважування продуктів. У деяких учнів, а з наших досліджень, коли була відповідна тема, це до 70-80 учнів можуть це зробити. Є або пружинний варіант, щоб вимірювати масу тіл, тільки він вимірює реальну вагу, але проградуйований в одиницях відповідно маси, тому що маса визначається зважуванням. Або електронний варіант, все більше і більш є розповсюдженими. В даному випадку це в нас динамометри, в побутовому виразі це будуть прилади для вимірювання маси, але по суті своїй, по принципу дії, це є динамометри, може використовуватись під час освітнього процесу. Лабораторні роботи, які ми можемо виконувати під час дистанційного та змішаного навчання, досліди, вони не обмежуються тим, що є в нашій програмі. Залежно від ваших умов, ви маєте право
пропонувати учням додаткові дослідження. Ви можете пропонувати заміну лабораторних робіт. В тому числі, змінюючи освітній процес, ви лабораторні роботи можете планувати на очний етап. Особисто я, практикуючи викладання, саме на очний етап організації освітнього процесу пропоную учням лабораторні роботи здебільшого. Хоча під час дистанційного навчання частину них вони можуть зробити. Але навіть під час очного навчання в нас є ті учні, які навчаються за кордоном, які навчаються в межах України, або елементарно захворіли і не прийшли в школу. Оце захворіли, не прийшли в школу, це вже є освітня втрата конкретного учня. І якщо він не виконав цю роботу, не навчився, то відповідно виникає освітній розрив у його знаннях. Ресурс, який я вам дуже раджу використовувати, це STEM-лабораторія ManLab. Вона постійно наповнюється прикладами лабораторних робіт. Для цього ми заходимо за цією адресою, яка перед вами на екрані. Якщо нас цікавить фізика, вибираємо фізика. Там є у нас відповідний пункт. І там є перелік лабораторних робіт. Наприклад, така лабораторна робота, як дослідження залежності інтенсивності шуму від відстані до джерела, цілком може бути проведена за допомогою смартфонів. Тут є одним завдань ознайомитись з будовою та дією вимірника шуму шумоміру. Насправді ми можемо використовувати, і про це є в лабораторній роботі, замість шумоміра відповідний смартфон з встановленим обладнанням. А в якості джерела шуму також можемо використовувати або комп'ютер, або смартфон. В сім'ї, як правило, декілька смартфонів, і саме для виконання лабораторної роботи залучити не один, а два пристрої і більше проблем не виникає. Ще один з приклад лабораторних робіт – це, наприклад, лабораторна робота дослідження заломлення світла. Але вона вже пропонується в осучасненому вигляді, тому що ми можемо аналіз відеозаписів проводити, в тому числі ті, які вже готові, дані на відповідному сайті, за допомогою програмного забезпечення визначати, куди падіння, куди заломлення світла, за допомогою математичних таблиць або за допомогою інженерного калькулятора розраховувати показники заломлення світла. Ще один з варіантів лабораторної роботи, якою можна цілком замінити, це, наприклад, є дослідження броунівського руху. Ми можемо теж або самостійно зробити відповідний запис, або скористатися готовими матеріалами, які розміщено на сайті ManLab. Можна навіть без спеціального обладнання проводити лабораторні роботи і пропонувати учням. Зокрема, це лабораторна робота, для якої потрібно 40 монет і пластикова коробка. За допомогою цього ми можемо змоделювати процес радіоактивного розпаду та дослідити його закономірності з різних умов. Набагато краще нам вдасться таким чином сформувати учням, що таке поняття період піврозпаду. Чому це у нас статистична величина, чому ми не можемо сказати, який атом розпадеться в той чи інший момент часу. Для того, щоб діагностувати саме освітні розриви учнів, ми можемо скористатися завданнями зовнішнього незалежного оцінювання. Також за аналогічною формою завдання розміщено на сайті, які ми використовуємо для дистанційного навчання Всеукраїнська школа онлайн. Але ЗНО це у нас охоплює всю програму з фізики з 7 по 11 клас. Здебільшого ми можемо користуватися саме цим інструментом у 10-11 класі. У 9 ж класі, 8 ми можемо орієнтуватися на компетентність і результати ПІСА. ЗНО і ПІСА суттєво має різницю. ЗНО – це насамперед знаннєві елементи вивчають, а під час ПІСА перевіряють саме компетентнісні результати. На що я хотів би звернути увагу? Підхід до оцінювання знань
на ЗНО, відповідно предметної компетентності на ЗНО та під час ПІСа різний. Наприклад, для чого використовується ультразвук? Розповідається в ПІСа, а далі пропонуються варіанти відповідей. Питання, як визначити дистанцію, якщо в нас відомо швидкість та час. Будь-який вчитель фізики скаже, що для цього нам потрібно швидкість помножити на час. А під час ПІСа зараховується те, що діти усвідомлюють, що дистанція залежить від швидкості і часу, і навіть відповідь дистанція дорівнює швидкість поділити на час у ЗНО не зарахувалося, а під час ПІСа зараховується. Є особливості. Інститутом педагогіки випущено вже не одну збірку, яку ви можете знайти, зайшовши на сайт Інституту педагогіки, вкладку «Електронна бібліотека», з прикладами завдань ПІСа, які підготували вчителі, які проходили навчання цього року і в минулих роках в Інституті педагогіки з цього приводу. І цієї збірки є завдання, в тому числі з фізики, які ви можете використовувати в освітньому процесі. Коли ми говоримо про освітні втрати, освітні розриви, це дуже тісно пов'язано з таким принципом, який добре знайомий старшому поколінню вчителів, принцип міцності засвоєння знань, умінь і навичок. Якраз тут нам потрібно звернути увагу, що учні забувають не тільки того, що вони не вивчали цей навчальний матеріал, а через те, що він в них не актуалізується при вивченні наступних тем. Тобто, наприклад, в 10 класі ми поговорили про механіку, потім у нас починається молекулярна фізика, термодинаміка, і ми про механічні завдання, про механічні про знання з механіки не згадуємо. Відповідно, ця інформація зникає з пам'яті учнів. Якщо вона зникла з пам'яті учнів, то відповідно у нас створюється освітній розрив, відсутність цих знань. Щоб цього не було, треба під час освітнього процесу нам планувати повторення раніше вивченого матеріалу. Для того, щоб забезпечити саме той психологічний процес в мізках дитини, людини, який відповідає за довготривале збереження інформації. Дякую за увагу.